9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Збройні формування Російської Федерації 8 разів порушили режим припинення вогню. З них 4 рази із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем. Ворог також обстрілював українських захисників з озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Від початку цієї доби окупанти 4 рази обстріляли позиції об'єднаних сил. Найманці били поблизу Водяного, Красногорівки і Травневого. На позиціях поблизу Новотроїцького, що на північ від Донецька, армійці підтверджують, ворожий вогонь став щільнішим, активніше діє повітряна розвідка противника. На передових опорних пунктах українських морпіхів побував Руслан Смещук. Ось так, спочатку військовою вантажівкою, потім пішки, ми дістаємося на основні висоти навколо тимчасово окупованого Докучаєвська. Місто тут обороняє українська морська піхота. В зоні відповідальності морської піхоти ситуація залишається досить гострою, але контрольованою з боку наших підрозділів. В цілому настрій бадьорий. Ворог застосував станкові гранатомети різних калібрів, кулемети та міномети. Вже вкотре ці позиції російські найманці поливали смертоносним залізячам. Проте укриття витримали. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Працювали прицельно з АГС, СПГ працювала, ну і щось тяжке, 82-й калібр. Лежили так прицельно, ну, голову підняти невозможно. Вояки розповідають, в останні кілька днів щільність ворожого вогню збільшилася. Крім того, постійно літають безпілотники. Схоже, у російських найманців відбулася ротація. Проте українські морські піхотинці, як вони самі кажуть, вирішили не терпіти і на атаки окупантів відповідають вогнем. Участились БСП в останнє время, та дуже багато літають тут, часто. Вспышки, фотографии. Ночью это стабильно, уже день пятый где-то примерно. Стрельба тоже участилась, как, ну, я так понимаю, у них ротация произошла. И вот это же они начали стрелять. Усиленный огонь идут. Ну, так, ответку даем с разрешения. Окрім військових, потерпають і місцеві мешканці. Нерідко ворожі кулі долетають до селищ, розташованих на лінії зіткнення з річкою Кальміус. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні в окупованому Криму відбудеться суд у справі Муміне Салієвої та Лутфії Зудієвої. Нагадаю, активісток затримали російські силовики напередодні за обвинуваченням в екстремізмі. Про це повідомило громадське об'єднання «Кримська солідарність». Жінок доставили в центр протидії екстремізму, згодом відпустили, однак забрали телефони. Муміне Салієва, дружина політв'язня Сейрана Салієва, заарештованого торік у жовтні, має 4 неповнолітніх дітей. Вона заснувала проект «Кримське дитинство» і допомагає дітям, чиїх батьків затримали в Криму. Про Лутфію Зудієву відомо, що після 2014 року вона стала громадським захисником. Активно відвідувала суди та висвітлювала події у анексованому Криму. У неї також 4 неповнолітніх дітей. Та репресивная машина, которая запущена сегодня в Крыму, подминает под себя абсолютно всех. И сегодня это акция устрашения не только двух наших активистов, не только крымско-татарский народ, но это акция устрашения всех крымчан, которые сегодня проживают. И адекватная оценка со стороны международного сообщества, она должна быть немедленной. Технічна несправність, неякісне паливо та неякісна підготовка до проведення польотів. Такі версії катастрофи гелікоптера Мі-8 на Рівненщині назвали у військовій прокуратурі. Нагадаю, гелікоптер Збройних сил України розбився напередодні. З 4 членів екіпажу не вижив ніхто. Наші журналісти побували на місці катастрофи. Мі-8 розбився поблизу села Сестрятин на Рівненщині. Бойовий вертоліт впав у лісі. За кілометр від місця катастрофи по периметру стоять блокпости військових. Пропускають лише спецтехніку та спецслужби. Ми нікого не пропускаємо. Родичі приїхали. Навіть вказівка така, що... Ну, на даний час ідуть слідчі дії. До місця трагедії не пускають навіть родичів. Батько одного із загиблих приїхав і просив забрати тіло сина. Сказали, зараз там все пишеться під камеру. Там ідуть слідчі дії, коли тіла, останки будуть в морг, тоді можна буде
Після падіння вертоліт спалахнув. Його гасили впродовж години. Бойова машина вигоріла вщент, а уламки розлетілися на сотні метрів. З екіпажу не вижив ніхто. Загинули полковник Ігор Мазепа, старший лейтенант Владислав Попенко, капітан Василь Романюк і лейтенант Павло Дацюк. Над Рівненщиною вертоліт здійснював навчальний політ. Це був Мі-8 із 16-ї окремої авіаційної бригади сухопутних військ України. Частина дислокується у місті Броди. Обставини трагедії вивчатиме Державне бюро розслідувань. Це були польоти згідно плану бойової підготовки. Машина була після капітального ремонту. Екіпаж періодично виходить на зв'язок з керівником польотів. За певний час зв'язок прервався. От, і поруч знаходився інший борт, який побачив місце падіння, передали координати керівнику польотів. Слідством розглядається декілька версій, в тому числі і технічна справність, неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. Всі ці версії опрацьовуються. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття родинам загиблих, а також доручив начальнику Генштабу взяти під особистий контроль розслідування катастрофи. Міноборони за дорученням прем'єра має надати матеріальну допомогу сім'ям загиблих. Польоти після аварії нині заборонені. У військовій частині у Бродах, де служили авіатори, готуються до прощання з колегами, які загинули у мирному небі. Сніжана Сидорук, Христина Гашенко, Микола Василюк, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Колонію в Одесі, де в понеділок спалахнув бунт, хочуть законсервувати. Про це повідомив представник Мін'юсту Олександр Малахов. За його словами, установа не може функціонувати надалі, адже будівля сильно постраждала. Після консервації ув'язнених планують розподілити по інших в'язницях Південного регіону. Наразі у колонії оголошено карантин до 7 червня. Нагадаю, у понеділок в одній із одеських колоній засуджені влаштували заколот, за попередньою інформацією, через неналежні умови утримання та жахливу якість харчів. Держбюро розслідувань порушило кримінальну справу за фактом службової недбалості. Понад 400 кілограмів бурштину українець намагався провести у Польщу. Його затримали у пункті пропуску Дорогуськ уже на території сусідньої країни. Партію попередньо оцінили в майже 2 мільйони євро. Янтар був упакований в мішки, що лежали серед іншого легального товару. Водій заперечує спробу контрабанди, каже, нічого не знав про незаконний вантаж. За словами польських митників, це рекордна партія вилученого ними сонячного каменю. Два села однієї сільради на Рівненщині роз'єднала велика вода. Сотні людей опинилися майже відрізаними від цивілізації. Єдиний шлях, який сполучає село Єльне з райцентром, нині зруйнований. Без дороги люди живуть уже майже 2 тижні. Більше розкажуть мої колеги. Понад 30 метрів завдовжки і 10 углиб. Така прірва роз'єднала два села. Сільська рада знаходиться в селі, тому що добиратися в цей період затоплення було нелегко, в зв'язку з тим, що не мали можливості. Це сьогодні вирву можна обійти полями чи оминути на мотоциклах. А 2 тижні тому тут, кажуть люди, було справжнісіньке море. Тут це все поле було повністю в воді. Тут зимина трошки, вона пожовтіла, вже вона пропаде. І сьогодні у нас теж корова пасеться, там все поле було в воді. Велика вода прийшла з райцентру. За лічені хвилини річка Льва вийшла з берегів. Селяни розповідають, задля порятунку будинків були змушені вирити траншею на шляху до села. Бо якби тут не було, то цей мост, воно де там, його змило взагалі, там цієї половини села не було. Село та мости врятували, а от понад 3,5 сотні гектарів паїв селян знищені. Врожай втратили близько 1000 людей по обидва боки урвища. В Єльну заказували, там і наша моторна лодка була, сюди переправляли сюди хліб. На моторному човні з Єльного дістався на роботу і сільський голова. Він вперше зміг на свій страх і ризик об'їхати вирву полями. Людям нема можливості доїхати до районного центру. Людям потрібно і до лікарні, потрібно і учням. Скажімо, на сьогоднішній день здають ЗНО. Є обхідна дорога через Блажево, Більськ. Тут лісова дорога, вона придатна для
транспорту, але з підвищеною прохідністю. Селянам чиновники обіцяли шлях відновити у найкоротший термін. Однак урвище досі ніхто навіть не засипав. Предварительно десь 200 тисяч, але в 200 тисяч ніхто його тут не впишеться. Бо ще не определено навіть, хто його буде робити. Торгується, яка ж фірма буде робити? Сьогодні головне, я бачу, не полагодить дорогу. Сьогодні питання стоїть, головне, хто на цьому заробить. Поки чиновники вирішують, хто ж візьметься за ремонт, селяни менші ями на цій дорозі засипали самі. Ще довго сохнутимуть і будинки селян. На Рокотнівщині від повені постраждалими визнано десяток сіл і райцентр. Якщо брати територію сільгоспвугідь, це близько десь, це десь більше тисячі гектарів. На компенсацію збитків, завданих стихією, знайшли наразі 800 тисяч гривень. А щоб відбудувати все зруйноване, треба понад 10 мільйонів. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Прогулянковий теплохід «Русалка», який зазнав аварії у Будапешті, збудували на Херсонському суднобудівному заводі 70 років тому. Про це повідомляє місцеве видання з посиланням на судновий реєстр. Угорська компанія придбала його 92-го року. Нагадаю, ввечері 29 травня прогулянкове судно протаранив річковий теплохід «Вікінг Сайджен». На кадрах з камер відеоспостереження видно, як більший за розмірами «Вікінг Сайджен» на швидкості доганяє «Русалку», внаслідок чого та перевертається. На борту човна перебували 35 осіб, 33 туристи з Південної Кореї і двоє членів екіпажу. Семеро людей загинули, сімох врятували, 21 людину вважають зниклою безвісти. Капітан річкового теплохода, який врізався у прогулянковий човен, громадянин України, його взяли під варту. Польща викликала на килим російського посла через інформаційні дошки про Смоленську катастрофу. Три таблиці, об'єднані в один інформаційний стенд, встановили біля місця катастрофи польського урядового літака без погодження з Польщею. На них містяться загальні дані про трагедію, а також російська версія її причини. У МЗС Польщі вимагають негайно прибрати стенд і натомість розпочати виготовлення пам'ятника жертвам катастрофи, який має бути встановлений на місці аварії. Нагадаю, літак із президентом Польщі Лехом Качинським на борту розбився у Смоленську у 2010 році через вибух. Родина американця, який помер від зневоднення у в'язниці, отримає майже 7 мільйонів доларів компенсації. Гроші виплатить округ Мілуокі та приватна компанія, що керувала утриманням ув'язнених. 38-річного Теріла Томаса знайшли мертвим у своїй камері 2016 року. Це сталося за 7 днів після того, як охоронці, щоб покарати чоловіка, відключили йому воду. Судова медична експертиза встановила, смерть в'язня спричинила глибоке зневоднення. Адвокати пана Томаса назвали суму компенсації однією з найбільших серед виплачених через смерть у в'язниці. На південному сході Австралії вирує сніговий шторм. Гірські райони штатів Новий Південний Уельс і Вікторія замело снігом. Подекуди насипало до 60 сантиметрів. Температура повітря опустилася до 6 градусів нижче нуля. Рятувальники допомагають туристам, які не очікували раптового похолодання. Врятовано вже близько 20 людей. Синоптики кажуть, що такі снігові бурі аномальні для цього періоду. Початок зими в цих регіонах очікували не раніше 7 червня. Аматорство та несумлінність місцевих компаній. Саме у цьому британський альпініст Мартін Гьюіт вбачає головні причини збільшення трагічних випадків на Евересті. Цьогоріч при підкоренні вершини загинуло 10 альпіністів, що майже вдвічі більше, ніж у попередні роки. На думку Гьюіта, винні фірми, які організовують сходження на вершину, вони недостатньо уважно перевіряють альпіністів, тож у них складається враження, що підкорення Евересту доступне кожному. Останнім часом значно збільшилася кількість фірм, які організовують підкорення вершин. Деякі з них добре виконують свою роботу, але більшість просто не мають досвіду організації професійних експедицій. Вони повинні більше думати про безпеку та добряче перевіряти цих так званих альпіністів перед сходженням на гору, щоб переконатися, що ті володіють достатнім рівнем кваліфікації, фізичної підготовки та готові йти на такий ризик. Інакше здається, що Еверест може підкорити кожен охочий. Поїздка на повітряному таксі вже незабаром стане реальністю. У Каліфорнії представили перше летюче авто під назвою Sky. На чому працюватиме новітній апарат та скільки коштуватиме – далі в сюжеті.
Розробка американських інженерів більше схожа на гвинтокрил, ніж на авто. Це невеликий повітряний апарат, який може вертикально злітати і так само приземлятися. Його особливість – джерело живлення. Пристрій приводять у дію 6 електродвигунів, які працюють на водні. Використання таких паливних елементів унеможливлює шкідливі викиди. Водень – це абсолютно чисте джерело енергії. Він не залишає нічого, крім води. До того ж, настільки чистою, що ви можете її пити. Розробники сподіваються, що авто зможе перебувати у повітрі до 4 годин і долати на одному баку водню до 650 кілометрів. При цьому процедура заправлення займатиме не більше 10 хвилин. Наш апарат може перевозити від 4 до 5 пасажирів. Крім того, завдяки особливому дизайну та розміщенню, його двигун не надто гучний. Це дозволяє максимально знизити рівень шуму, що також корисно для навколишніх людей. Над дизайном повітряного таксі працювали фахівці з німецького концерну BMW. На вигляд розробка досить стильна і футуристична. Авто має корпус оптичної форми та великі затінені вікна, крізь які пасажири можуть роздивлятися краєвиди. Оснащення всередині не гірше. Вмонтована в салоні техніка дозволяє навіть перевірити свою електронну поштову скриньку. Також там є все для зручності, зарядка для девайсів, світло для читання та бездротове під'єднання. Ми зробили все, щоб в дорозі пасажир міг працювати та почуватися як вдома, а не просто сидів та нудьгував. За задумом створювачів, апарат випустять у 4 різних комплектаціях. Як літальне таксі використовуватимуть пасажирську версію під назвою «КАП». Модель «Карго» буде перевозити вантаж та доставляти бандеролі у недоступні населені пункти. Версія «МЕД» працюватиме як швидка допомога, а «Крафт» зможе стати особистим транспортом. Я думаю, що першу робочу модель ми направимо у зону стихійного лиха. Ми зможемо швидко надати допомогу постраждалим, доставити їм воду та все необхідне. Коли ж отримаємо ліцензію, запустимо у персональне користування. Ціна буде чимала на рівні автомобілів класу люкс. Однак придбати власне повітряне авто можна буде не скоро. На думку розробників, через складність виробництва на це піде не менше 10 років. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Серіал телеканалу HBO «Чорнобиль» про катастрофу на радянській атомній електростанції визнали найпопулярнішим телешоу в історії. Про це повідомляє сайт IMDb. Він отримав оцінку 9,6 бала з 10 можливих та очолив топ-250 популярних серіалів усіх часів. Це попри те, що його прем'єра відбулася у США і Великій Британії менше місяця тому, 6 травня, а остання серія серіалу ще не вийшла на екрани. У берлінському зоопарку народилася тріня рідкісних золотистих такінів. Про це повідомляє прес-служба звіринця. Дитинчата, два хлопчики і дівчинка разом із батьками зацікавлено досліджують усе довкола. Золотисті такіни перебувають під загрозою зникнення, тож занесені в Міжнародну червону книгу. А про існування китайських такінів стало відомо лише 1911 року. Ось таким видався ранок п'ятниці. О 12:00 буде наступний випуск новин. А я прощаюся до понеділка і бажаю вам вдалого дня та насичених вихідних.